Приветствуем всех наших подписчиков. Как-то Борис говорил, что у вас весна сейчас. Значит, есть у вас другие периоды, кроме весны? Ну, в них це ж теж називається, так каже, як у вас роки, так у нас, каже, цикли називаються. Як початок і кінець цикла. Такого це в вашому розумінні року. І теж на початку року, ну і клімат теж змінюється. Ну не так сильно, як у нас. Більш такий вона говорить, вологіший стає клімат. Вологіший і не такий спекотний. Оце, каже, в нас зима. Потім весна, де появляється більше птахів, і птахи, от вона говорить своїм оцим цвіріньканням, співом, вони дуже багато запускають процесів у рослин. І тоді рослини починають активніше рости. Ці енергії активніше. Кругообіг такий дуже сильний, виходить, енергії. Оце в розумінні весна приходить. У них зимой бывает снег? Ні, говорить, немає. Сніг є у горах, вона говорить, на нашій території немає. Спросить Бориса и его супругу, как они познакомились. Вот меня вот эти вопросы очень волнуют. Взаимоотношений. Мгм. Так, ну він говорить, ми ще наші вищі тіла, вони, каже, придумують і спускають, як втілюють частинку себе в це магічне тіло, і потім, каже, вони як знаходять один одного. Для нас, вроді би, це і так предсказуємо, але теж така, як новина. О, геть така сама людина, яка підходить до мене. А ваши высшие аспекты, они по структуре или вообще, они похожи на наши высшие аспекты? Ну, він говорить, чим вище, тим схожіше. Чим нижче, тим більша розбіжність. Как у них, как у вас произошла ваша первая встреча? Вы могли бы рассказать и вспомнить заодно? А він, Борис говорить, я її шукав. Я вже, каже, знав, що ось в мене десь вже є моя жінка, я її ходив, шукав. І знайшов. А что значит искал? Что значит шукав? В прямому смислі говорить, ходив через портали на різні, по різним хуторам, по різним, по-вашому, каже, в нас такі є, як ярмарки, коли ми зустрічаємося з різних сторін в одному місті. І каже, я шукав свої енергії, які мені підходять. Как ты ее встретил? Как ты ее увидел? Как ты понял, что это именно она, ту, которую ты искал? По її спектру енергії. Каже, я бачив, як вона світиться, і поняв, що він знав, який він спектр шукає. І це він її побачив і каже, я підійшов і поняв, що це вона. І так само вона поняла, що це я. Вы вдвоем знали, какой вам спектр нужен. Да, він говорить, як доповнює один одного. Она тоже искала тебя, Борис? Вона знала, що я її шукаю. Ага. Интересно. Він говорить, вона просто підняла свою свістімость, вірніше, тримала свою свістімость на максимальному рівні, щоб я міг її замітити. Він говорить, це всі жінки роблять, коли вони шукають собі пару, вони максимально включаються. А какие первые слова ты ей сказал при встрече? Він говорить, вона дуже сильно сміялася, тоді дивлячись на мене. Я їй теж тихенько посміхався. Ох, какие вы красивые, удивительные. Вона дивилася на мене і сміялася, каже, з мене. Вона думала, що я буду більш доросліший і мужніший, а тут прийшов такий, каже, хлопчик ще з оцими юношескими вусами. А есть ли такие, гномы, которые не стремятся к созданию семьи?
є. Він говорить, да, таких є. У них какие-то особые задачи на воплощение? Ну, він каже, це вже дуже такі, вони вже рождаються такими, дуже такими багато досвіду у них і знань. Ну, він показує, це не то, що він зовсім сам. От говорить, є у нього пара. Але вони, каже, живуть порознь, бо вони наскільки енергетично сильні, вони один одного можуть зруйнувати. Вони спеціально живуть в різних місцях. Вони, каже, зустрічаються час від часу. І вони, каже, знають, що це ось їхня пара один одному. Ну, для більшості зі сторони здається, що він живе сам. Це, каже, самі сильні так живуть. Как ты можешь коротко охарактеризовать, описать эту силу, вот эту сильность, о которой ты говоришь? Что значит сильным в твоем понимании по отношению к этим гномам-одиночкам? Вони можуть через себе пропустити таку енергію, яку, наприклад, не може пропустити все селище. А він один може пропустити через себе. І так само реалізувати. Він може запустити процеси такі, щоб от на пустій території виросло селище. Ліс цілий, каже, може зцілити. Або навпаки, якщо там когось необхідно якогось паразита знищити, то він може його знищити. Ну, як можливості реалізації в нього дуже великі. А вот у нас еще был вопрос. Паша, кстати, задал. Есть ли у них приданное? Так, приданне є. Ну, якщо грубо сказати такого, то є взагалі-то. А в виде Нет. чего это приданное? Він говорить, коли я йшов уже з своєї сім'ї, створювати свою сім'ю, каже, мені з мого будинку дали все необхідне для створення. І так само, каже, моїй дружині теж дали. Ощущение, что это энергии какие-то. Да, це не такі нематеріальні, фізичні. Вони, знаєте, як дають частину, от батьки, вони теж являються ж провідниками різних енергій. І от вони частину цих енергій направляють на свою дитину, покамусь вона від самого народження. І коли вже йде на самостійне життя, вони теж ще її спонсорують цією енергією. Покамусь він сам не переключиться і не починає сам проводити необхідний потік енергії. А тоді вже вони відключаються. А как включается вот эта проводимость энергий, о которых только что Борис говорил? Коли ми починаємо займатися якоюсь справою, якимсь завданням виконувати, тоді появляється досвід, і з досвідом спроможність їхня проводити, він просто пробує показати. От треба, наприклад, посадити дерево, затратити якесь зусилля на це. І от напружуючись, будь-ли що там робити, він, щоб це виконати, йому необхідно, наприклад, певну енергію провести, якісті, там, амплітуди, частоти, і ще там куча різних характеристик цієї енергії. Якщо він це не проведе, цю енергію, він це не зможе виконати. І от він напружується розігнати в собі своє тіло, щоб через нього пройшли ці енергії. І от коли він зміг розігнати до такого стану, щоб він може провести ці енергії, оце вже в нього появляється досвід і знання.
який стан необхідно придбати тілу, щоб провести ці енергії. І отак, виконавши там 100 різних завдань, в нього вже набирається певний досвід і знання, і тоді він через своє тіло може більші потоки проводити енергії. І він тоді вже розуміє, що він може самостійно вже забезпечити всім необхідним свою життєдіяльність. І от тоді вже відключається від усіх сторонніх таких допомог. Борис, можно вопрос? Я понимаю, что ваши тела являются энергопроводниками, через которые каждый из вас в течение своей жизни проводит определенное количество энергий, начиная с младшего возраста и заканчивая последними годами своей жизни. Дополнительный вопрос. Человек является своего рода тоже проводником определенных энергий. Всі живі істоти являються провідниками енергії. Просто різні істоти проводять різний спектр енергії. В цьому вся різниця. Расскажи об этой разнице. Какие вы энергии пропускаете и какое человеческое тело пропускает? Все тіло створюється для життя в конкретному світі. От в цьому світі преобладають теж конкретний спектр енергії. І от те тіло спроможне проводити, вірніше, воно зразу як будується для того, щоб проводити оцей спектр енергії, який присутній в цьому світі. От у нашому магічному світі от такий-то спектр енергії. І зразу тіло формується так, щоб проводити його. Тут також є, каже, енергії, які не притаманні цьому світі. І ми можемо в себе розвинути таку здатність, щоб сприймати оці чужеродні для нашого світу енергії. І так само і ви можете теж. Ваше тіло розраховане для як поглинання і випромінювання енергії вашого світу. От ми, наприклад, не зможемо жити в вашому світі. Так само ваше тіло не зможе жити в нашому світі. Из-за низких вибраций вы не сможете жить в нашем мире, да? Тут не тільки говорить вібрація, частота, тут ще, каже, дуже багато різних характеристик. Чтобы быть хорошим проводником как вы своих, так и мы своих энергий, тело должно быть максимально свободным от всевозможных зажимов, блоков и страхов. Він так говорить, максимально чистим від паразитів у вашому випадку. І тоді потече енергія. Максимально чистым от паразитов, а каждый паразит создает свой блок, свой страх, и свои закупорки свои. Говорить, це як гребля на руслі річки. Да. І Да. ставлять для того, щоб собі переймати всю цю енергію потоку, а річка не тече. Енергія не. Та гребля вырабатывает энергию для этого паразита. Да. Говорить, і установки ваші, убіждення, це все для того, щоб примовувати туди енергію. От говорить ваша даже переконаність в тому, що ви повинні 3 рази їсти в день. Вроді би це для вас так нормально, а це теж, каже, установка штучно нав'язана, щоб ви ресурси витрачали іменно на їжу 3 рази в день. Говорить, а вам достатньо раз у 3 дня їсти. Я это чувствую, мне все меньше и меньше хочется кушать. Якщо стаєте кормити паразитів, то вам вистачає того. Вот как. Чем больше человек избавляется от паразитов, тем меньше ему хочется кушать. Для функціонування людського організму треба зовсім небагато, він говорить. А для всіх отих паразитів, які приклеєні, живуть
в усіх енергетичних тілах і як поприсасувалися до цього фізичного тіла, всі ж хочуть їсти, каже, і всіх треба кормити. І всі, каже, люблять своє. Один от показує, один говорить, що їж м'ясо, другий говорить, їж, показує консерви і таке всяке, другий солодке їж, молочне їж. Каже, кожен паразит любить своє. І от, каже, тебе крутить по всьому меню. Прикольно. Спиртне, каже, ті люблять дим. Каже, заставляють курити, або хоча б знаходитись біля курильщиків. Ага. А вот еще я хотела спросить, как у них в дальнейшем, после создания семьи, действие с изначальными семьями происходит? Как невестка с свекровью, как свекровь с тещей общаются? Ну, говорить, ми їздимо як в гості, по-вашому, один до одного. Ну, ми, говорить, дуже далеко живемо. Раздельно, отдельно друг от друга. Ну, каже, якщо по території, по фізичній, то це дуже далеко. Ми ж по порталам переміщаємося. То, що я, що дружина, це моя, ми, каже, зовсім з різних країв. І вибрали собі оцю місцину, де ми будемо жити. Це ми, каже, проходили по багатьох порталах і вирішили тут зупинитися. А где ваши семьи изначальные живут? По физической территории ориентироваться? Ну, говорить, пішком йти більше місяця до його батьків. І трошки менше тижня 3, каже, до її батьків. Ну, це десь приблизно, отак, якщо взяти по прямій, то між цими двома прямими буде градусів 100. Отакий кут. Приличненько. Ну, у нас, говорить, ми маємо, підтримуємо зв'язок, але нема такого, щоб ми там постійно участвували один в одного в житті. Говорить, виросли. Вони чим, якщо попросиш, каже, підтримують. Ну, а так, каже, ми дуже довго живемо. Як у вас соціальне побудоване так суспільство, у нас, каже, такого немає, щоб кожен день з кимось зустрічатися, говорити там з сусідами, з рідними, оце близькими. Каже, так часто не спілкуємося один з одним. Ми більше усамітнюємося. А чью ДНК у вас наследуют дети? Батьків ДНК. Ну, тут він показує на тих вищих, каже, вони вирішують цю пропорцію, хто і як, що візьме, з які якості від одного, другого. Каже, наші бажання теж є, але ми їх тільки, вони завжди фільтрують через себе, каже, наші бажання, яких дітей ми хочемо отримати. Ну, в них немає якого народження, виношування, оце як у нас. У них якось вони по-іншому. Цей процес іде. Ну, як у нас виношується фізичне тіло, там трошки якось воно інакше. А кем будут его дети, когда вырастут? Он уже знает? Ні, каже, до кінця ніхто не знає, ким. Даже, каже, я не знаю, ким буду через 100 років. А как зовут его детей? Что такое Миш, по-моему. Це їхнє так, як уменьшительне, ласкательне таке. Да. Ім'я там якесь зовсім інакше. Вот я ощущаю, что дети сейчас около меня, на моих коленях такое ощущение. Вот. И я им какой-то подарок отдельно сейчас принесла. Вот. И они сейчас с вот этим подарком около меня взаимодействуют. Какой-то конструктор, как лего что-то такое. А можно охарактеризовать ваши энергии? Не охарактеризовать, а имеют они отношение к стихиям земли, деревьев, к стихиям эфира, воздуха, воды? Ваши энергии. Можно это как-то
взаимосвязь найти среди ваших энергий. Ну, є у нас основні енергії. Это? Тоже земля має свою основну енергію, вода має основну енергію, воздух, ефір же ж, він же ж каже, це більше ефір, чим воздух. Ну, воздух більше. Камінь має свою енергію, в тому числі кристали. Стихия звука имеет к вашему пространству отношение? Правильно казати, вібрація. Це таке. Хорошо. Звук це теж такий, те, що улавлює просто ваш слуховий апарат, цю частоту, цю вібрацію з зовнішнього світу. А те, що не улавлює, ви називаєте там, ну, теж звуком, тільки іншим. Волны. Да, це все вібрації. Ну, це не стихія, це як інструмент для передачі вібрації. Ця енергія передається вібраціями. Ко мне сейчас пришла моя любимая собака, Майя. У них есть животный мир? Так, є. Є і такі, як дикі тварини, є більше свійські, але в нас, вона говорить, вони все-таки не так домашні, як вони приходять, в нас живуть, але воно може в будь-який момент піти собі на волю, та тваринка. А что это за животные? Какие аналогии в нашем мире есть? В лісі, говорить, живе ну, ваш весь світ копійований з нашого. От все, що у вас живе, воно в нас є їхні оригінали похожі. Ну, не все він, звісно. Він мене поправляє, що говорить, дуже багато понавозили ще чужого. Після того, як створили і вони заселили наш світ. Понавозили. В нас, каже, немає ваших рептилій, ну, вампірів різних, оцих, показує, кажанів, такого в нас нема. Комарів, насікомих, взагалі, він говорить, в нас є там деякі види, ну, не так широко розповсюджені, як у вас. А так, оці всі пухнасті, що в лісі живуть, практично всі в нас живуть теж. Птиці теж всі. Водний світ теж дуже сильно похожий на ваш. Ну і так. Говорить, слонів немає, те, що у вас є, бо сильно великі. Какие из животных вот вам нравятся, лично вам? Йому білочки подобаються. Каже, в мене тут живуть у моєму дубі, і він їх кормить. Жінка ухажує, жінки феї подобаються. Вона для них спеціально посадила квіти у них на території, які вони люблять, і вона ростить квіти, а ті живуть оце в тих квітах і біля квітів. З усіма, хто йде до рук, каже, вони всіх люблять. В вашем пространстве живут не только вы, но и феи живут. В нашому магічному світі живе, каже, всі магічні существа. Просто поділена, ну, як територія. Каже, деякі пересікаються території, ну, кожен на своїй живе. А магический мир и эфирный, в чем разница между этими мирами? Він каже, ефірний ви називаєте енергетичний світ. В чем существенная тогда разница? Ну, це як фізичний і енергетичний. А так само магічний і енергетичний, різниця велика. Воно, ну, просто різна реалізація тої енергії. Друга інформація закладена, каже, в матерію. Він так говорить, от магічний світ – це та ж сама енергія, просто по-іншому реалізована. Як і ваш фізичний світ, каже, теж складається з енергії, але він реалізований іншими методом. Борис, а у вас есть совместные мероприятия со всеми вашими жителями магического мира? Если есть, то какие? В нас, каже, коли якась загроза,
чомусь, то тоді, каже, сповіщення йде від усім. І каже, ми підтримуємо зв'язок. У нас є, каже, зв'язок між всіма магічними, як расами, родами. Каже, таке в нас є, да, ми підтримуємо. Это только в критической ситуации, а другие ситуации или обстоятельства, Ну, праздники какие-то-нибудь, например. Говорить, у нас є в кожного свої праздники, які ми відмічаємо, і туди ми просто запрошуємо їх як гостей, цих чужих. Оце такі в нас є. И что Ну, это за праздник? Він говорить, є і спільні такі, як роботи, в яких приймають участь усі, представники з усіх рас. А все работы вы выполняете с помощью магии? 90%. Вот Катя хотела спросить, могла бы она вспомнить, как вспомнить магические методы, которыми она, скорее всего, обладала в своих прошлых воплощениях? Могла б, але їй із-за того, що немає такої необхідності, не відкриють інформацію. Просто, щоб не витрачати дарма ресурс. Вона захоче попробувати примінити ці знання, цей досвід тут, але тут в вашому світі, каже, заборонена взагалі магія, тому щоб навіть так з метою її збереження, бо якщо вона попробує її застосувати, то вона зразу замітна стане для всіх, і її захочуть наказати за це. За те, що вона не отримала з такою метою, їй не дадуть доступу до цієї інформації. То есть я магичить не смогу в своей реальности, в своем мире. В цьому світі зараз ні. Хорошо. А со стихии? Далі, каже, можливі зміни, але невідомо. Кому буде дано право. Він так говорить, можливість є у цьому світі. Вона просто як заборонена, але можуть відкрити. Если в этом будет необходимость. Так. Борис, а кто решает, кому открывать возможность эти магические, а кому нет? В залежності від мети, яку необхідно виконати. Якщо це не можна зробити доступними методами, то тоді приймають рішення про застосування заборонених методів. І тоді дивляться, хто найбільше підходить для виконання цієї роботи. А тому й відкриють. Хорошо, а можно следующий вопрос? Если я магичить не имею права, запрещено, я могу взаимодействовать со стихиями? Як з будь-якими енергіями. Стихії – це планетарні енергії. Працюйте з ними, як з будь-якими енергіями. Можете приймати, пропускати, направляти. І одночасна реакція всіх тіл з фізичним тілом сприймається як об'єднання усіх цих в одне єдине ціле. Точно так же я могу взаимодействовать и с другими стихиями в том числе. Или другие стихии, или есть предпочтение каким-то определенным стихиям. Отак з будь-якими енергіями і з космічними потоками можете взаємодіяти і відчувати. І фізичне тіло буде відчувати реакцію тих вищих тіл на оці всі потоки. І так само на енергії і інших живих істот. Тож вищі тіла будуть давати якусь реакцію, а фізичне тіло буде відчувати цю реакцію. Пріоритет, тут пріоритети як? Наскільки та чи інша енергія, яку реакцію залишає по собі на тих вищих енергетичних тілах. От каже, деяка може більш імпульси якісь дати такі високочастотні, деякі енергії більш нейтрально проходять взагалі. Прислухайтесь, він говорить, ви самі поймете, що для вас благоприємніше, що негативніше впливає. Дякую. Благодарю за ответ.
Лен, можно продолжать? Ага, а еще хотела спросить у Бориса, как они создают свои инструменты, и можно ли нам посмотреть, как это? 90% роботи виконується магічними методами. Інструментами являється сам виконавець. Він проводить енергії через себе і своїми, по-вашому, думками, ну він говорить, це не думки, це якось у них інакше. Він створює інформацію, отак як каркас такий інформаційний, що він хоче отримати. А потім через себе проводить енергії і наповнює оцей інформаційний каркас цими енергіями. І вони починають текти по таким спроєктованим цим контурам. Течуть енергії різні. Ну і каже, отак ми можемо будь-що створити, що твердий предмет, що будь-який. Ну, деяких говорить, у нас є фізичні інструменти. Тож все починається з того, яку роботу необхідно виконати. Ми тоді підшукуємо матеріал, який найбільше підходить для цього. А они изготавливают инструменты только для своего мира или к ним приходят заказы из других миров? Каже, ми робимо і для інших світів інструменти. Якщо в нас є бажання допомогти цьому світові і цій конкретно живій істоті, тоді да, ми для них робимо. Вибираємо матеріали, які найбільше підходять для тих енергій, які домінують в цьому світові. З тих матеріалів ми тоді робимо інструменти і дивимося, які енергії, теж ж конкретно жива істота повинна через себе провести енергії для виконання якоїсь роботи. От який спектр енергії їй необхідно провести, отакі ми матеріали підбираємо, щоб вони були хорошими провідниками. Він показує, із зброї багато роблять, вони металевої, із камнями, бо вони дуже хорошо проводять без перешкод, без різних викривлень енергії. Камні дуже хорошо фокусують енергію. Теж з оцього дерева кристалічного вони багато чого роблять. Це говорить, він дуже хорошо ці планетарні різні енергії проводить оце дерево. А имеются ли ваши инструменты или оружие, которое в вашем мире изготовлено, в нашем физическом мире? Имеются такие экземпляры? Так, дуже, каже, тут. Колись ми жили в цьому світі, говорить, дуже багато залишилося. Ну, зараз, він говорить, зараз ми не сюди нічого не передаємо. Бо він враждебний для нас, він так говорить. Ми, отак, як і вам, він говорить, ми даємо вищим енергетичним тілам всі наші вироби, подарунки, Мгм. будь-які предмети. І вони і так і залишаються в полі оцього вищого енергетичного тіла. А как давно они не приходят в наш мир? Я питаю, 1000 років, да, десятки тисяч років. То вже каже, да. Я запах леса слышу и сейчас, ихнего леса. А еще я хочу у Бориса спросить. Вот у меня сегодня ребятам рассказывала подруга со своими детьми как-то приглашала угоститься печенюшками гномов и приглашала их. И говорит, что она слышала шуршание. Потом, когда свет включили, крошки на полу там были. Это действительно такое возможно среди гномов? Гномы действительно приходят, угощаются или как это происходит? Він каже, з магічного міра фізично ніхто не ходить зараз сюди. Це могли ваші домові. А домові це теж далекі їхні якісь предки. Разновидности. А, предки даже. Ну, каже, лінія, це паралельно з ними. Ну, вони, каже, ті, що живуть зараз у вашому світі, в них немає зв'язку з своїми вищими. Бешкетують і не знають,
як правильно себе поводити, як організувати своє життя. Їхні вищі живуть в своїх світах, теж хорошо і нормально, а в вашому світі вони просто відрізані від своїх. Кто-то постарался их обрезать, сами как разъединились. І це набагато вищих, на інших рівнях. Це відбулося роз'єднання цих світів. Він так, коли цей світ був захвачений паразитами остаточно, тоді закрили всі, каже, ходи і лазейки між світами. Тоді й відбулося оце вже розділення. Когда наши миры смогут открыться друг другу, тогда и до них доступ будет открыт к этим домовым. Він говорить, ми ніколи не відкриємо собі вже ход. Вот как. Так говорить, ми заберемо своїх сюди, а туди вже ніхто не піде. А человечество будет покидать этот мир, в котором сейчас находится? Да. Сразу йде, да. А кто будет заполнять тогда этот мир после ухода человечества? Природна біосфера. Ну він так каже, всіх живих заберуть, вірніш, ну да, всі живі істоти, вони, каже, стремляться зараз повернутися до своїх вищих світів. Кого зможуть, заберуть, а все остальне вернеться, каже, в природній стан. Назад біосфера відновиться і все, а людство природньо закінчить свою життєдіяльність. Они разойдутся по разным мирам, да? Живі розійдуться по різним мирам. Борис, что в твоем понимании живые? Каже, у вас є таке поняття, як іскра Бога. Використовується, вірніше. Паша творцом його називає. У кого є його частинка, той називається живим. З-за того, що вона постійно до себе має зв'язок, через неї в цей світ транслюється енергія оця з вищих світів. Хто, каже, являється проводником цих вищих енергій, той живий. Той по цьому як в зворотньому зв'язку намагається повернутися от туди, от куди йде енергія йому. Хто, каже, немає цієї енергії, цієї, вірніше, іскри, яка була прийомником цієї енергії, той не знає навіть, куди йому вертатися. Той нікуди не... Ну, він тут показує, буде різними маніпуляціями на різні хибні шляхи його так. Крутить, каже, різними такими, як змія, він показує оце. Колами, постійно тут на місці крутитися, комусь не кінчиться, не витратиться вся життєва енергія. Это он говорит о неживых? Так. Живі, які приймають і транслюють в цьому світі енергію з вищих світів. Ці всі паразити вокруг, вони різними методами і маніпуляціями оце здаюють цю енергію, скачують із них, з оцих живих. І за рахунок цієї енергії вони й живуть, ці остальні. От постійно йде 10%, каже, живих тут. Це тих, що реально можна вернути назад. Остальних, каже, тут багато дуже пробитих, але живих. Все остальне людство живе за рахунок них. І коли їх отсюди позабирають, оцих живих, в них не буде, в них зразу голод, каже, буде енергетичний. Поки буде їсти їм один одного, то вони ще, каже, будуть існувати. Але це все ж буде життя людське затухать, бо їх все буде менше і менше. Каже, так вони природньо закінчать своє життя. І тоді, каже, біосфера оця візьме зразу верх і все відновиться. Вы, Борис, ты как-то рассказывал, наблюдаете за тем, что происходит на планете, как за сериалом. Да. То, что сейчас происходит в этом сериале. Говорить, наблюдаємо, як
відбуваються процеси по спасінню цих живих істот. А много живых на планете? Там, не знаю, половину, может быть. Він казав 10% орієнтовно. Це тих, що можна витягнути. 10 чего? 10%. А, 10%. Какие-нибудь прогнозы знаете, слышали относительно этой планеты? Планета існувати залишається, як і існувала до цього. Але людство в трьохмірному світі каже, не буде існувати. Всіх заберуть живих заберуть у вищі світи. Ну, він так говорить. Хто откуда прийшов, той туди й вернеться. Хто прийшов з 5-го виміру, той вернеться в 5-й. Хто в 6-го, в 6-й. Говорить, хто з 7-го, в 7-й вернеться. Ну, в трьохмірному світі, говорить, живих не залишиться. Їх будуть всіх отсюда витягувати. Но этот процесс может занять 100 лет, 200, 500 лет. Сколько можно? Ну, з оцих названих 100, каже, найближче. Можно сказать, что сейчас приходят в наше пространство дети с неживой душой? Непонятно, що таке нежива душа. Ну, вот эти неживые. Так, він ось показує, живий. Це той, що має зв'язок оце із 5-м, із 6-м, із 7-м, із 8-м, і взагалі аж туди десь в такі високі. Не видно. Він має зв'язок з найвищими там світами галактики. Вселенну пішло. А оці, що не живі, вони мають зв'язок, наприклад, тільки з 5-м виміром і все. І далі в них немає зв'язку. Но вот в вашем пространстве же есть представители темных структур? Говорить, у нас є теж такі ж самі гноми, як і ми, і в них є зв'язок із тими темними світами. Говорить, є такі, да. 20% у них такі. Существуют ли в их мире конфликты? Це більше похоже, коли стає питання щось зробити, і в кожного різне бачення. Різними шляхами можна робити. От тоді виникає конфлікт. Ну, такие несущественные, да, просто разногласия. Но это, наверное, не конфликт. Говорить, якщо рухатись одним шляхом, одні отримають пріоритет, і вони будуть мати собі нові знання і досвід, а інші менше. Каже, в цьому це вже конфлікт, бо в кінцевому результаті кожен різне отримує. Надбання будуть різні пропорції. Тоді кожен схиляє до свого. Давайте рухатись таким шляхом, а ті не погоджуються. І з темними він говорить темні. Вони теж підігрують, вони грають свою роль дуже сильно. А поддаются ли они, вы внушению можете поддаваться, гипнозу? Могут ли вами управлять? В вашому розумінні гіпнозом, то каже ні. Управляти да, взагалі. А что за сути, которые могут вами управлять? І що каже сильніші за нас, і можуть. Которые сильнее за них. Каже, є магічні суті в нашому світі, які по різний рівень у них є. То мы хотели спросить у Бориса, а на других планетах есть ли цивилизация гномов, или магическая? Є, каже, є. Саме як і фізичні світи є, так само, каже, і магічні світи є. І вони практично паралельно існують. Якщо, каже, нормально розвивається світ, без всяких викривлень, то, каже, завжди є біля фізичного, є і магічний світ. И там все так же, как у вас, да? Так же похоже и быт, и природа. Ні, природа показує, є дуже кардинально відрізняється. Там, і бит, каже, це як продовження, в залежності від природних умов там і організовується тоді все побутове життя. Борис, а вы взаимодействуете с другими гномами из других планет и галактик вселенных? 1% у них може тільки взаємодіяти. А вот у нас есть такие люди, их называют как карликами.
Они как-то с вами имеют к вам отношение какое-то? Він говорить, це неудачні експерименти над людською расою. І в генах залишилася інформація, і вона буває вспливає там через десятки поколінь. Те, що робили експерименти над предками їх. Тебе что-нибудь известно о цивилизациях в нижних пластах Терры и какие там виды этих цивилизаций? Каже, да, це ми знаємо, нам відомо. Вони там і до них ще існували. Ну, там, говорить, всі є. І третього ізмірення, і четвертого, і п'ятого, і шостого, і сьомого. Там, каже, різні міста, території, прям великі такі, різних мірностей. А вы взаимодействовали с атлантами? Так, вони були ще до атлантів, існували. Більше, ніж з людською расою на сьогоднішній день. Ну, каже, менше, ніж з попередньою расою, з атлантами вже. А ты не подскажешь нам, как давно атланты закончили свое здесь пребывание? Вони, говорять, це ж переродилися в людську расу теперішню. А как их можно отличить от этих перерожденных атлантов? Ну, людські тіла, каже, це ж продовження еволюції цих атлантів. Просто він говорить, з кожним разом все менше і менше функціонала залишається в цих тілах. Поначалу дуже були розвинені, дуже в них все було розвинене сильно. І мозок працював, і, каже, енергії могли проводити широкого спектру, дуже широкого. І з кожним наступним етапом все менше і менше цих функцій залишалося. Значит ли это, Борис, что и во мне, и в Катином теле, и в Димином теле тоже заложены гены цивилизации атлантов? Ну, він говорить, тут так уже всіх перехрестили, що чистих ліній взагалі не залишилось. А сліди можна знайти будь-якого. Присутності дуже багатьох, каже, космічних цивілізацій. А есть ли на Терре водные цивилизации? Так, вони, каже, теж завжди жили. Водний світ заселявся раніше, чим людська раса. И что это за цивилизации? Там теж їх уже помінялося дуже багато. Він говорить, отак, як ви знаєте, про лемурійців, атлантійців, а потім людська раса. І це відбувалось на протязі мільйонів. Я його питаю так, сотні тисяч років, да? Мільйонів років, да? Мільярдів. Ну, по-вашому, каже, можна сказати, що і мільярди років. Ці різні епохи проходили. А в водній цивілізації ще мають раза в два довший час тут перебування. То там їх помінялось уже теж дуже багато. А Дима может с кем-нибудь из них общаться? Іде, да. А с какой цивилизацией? Или со всеми подряд? Ну, каже, треба послати туди посил якийсь такий, щоб узнав про твоє бажання, каже, з тобою спілкуватися. І тоді по-любому появиться якась дуже цікава сущність, якій буде цікаво з тобою спілкуватися з суші. Немає обмеження, що конкретно з якоюсь расою. Він так говорить, всі живі істоти, вони мають вищі тіла. І на рівні вищих тіл всі можуть спілкуватися. От через вищі тіла можна практично з якоюсь живою істотою, з будь-якої раси, з будь-якої стихії спілкуватися. Понятно, как это работает. Получается, что есть подводные цивилизации, которые находятся вот в третьей мерности, и там есть какие-то города, там типа такого, да? В підводній так само є і третій, і четвертий, і п'ятий, і шостий, і сьомий.
мирності. Там є всі світи. И они же, ну, получается, более развиты, чем люди, ну, вот, которые на суше. В них інші характеристики розвинені. Тут, каже, важко порівняти вас між собою. То есть это и города, и технологии, и всякое такое, да? Так, да. А они тоже будут покидать планету, когда планета будет, ну, очищаться? Говорить, паразити в соленій воді не можуть так жити, як на суші. Тому внизу набагато чистіший трьохмірний світ. Мгм. І через то туди під землю дуже багато спустилося зверху. Поверхні землі переселилися вниз під землю. А я еще хотела спросить, а вот в Марианской впадине что же там находится? Есть там какие-то города или цивилизации? Вообще тайна. Ну, він говорить не в Маріанській, а біля неї, там є. А в самой что впадине тогда? Там теж життя присутнє, і нижче є. Ну, каже, це все закрито від вас. Те, що там є зараз життя, це для вас все зараз, вся інформація заборонена. Для нас. Для поверхні землі, каже, на сьогоднішній день це все заборонено. Знати про життя глибше, ну, каже, за кілометр. Те, що глибше робиться в воді, це все заборонено. А еще хотела спросить, как у вас идет быстро взросление детей в пересчете на наше время? Как быстро они растут? Ну, він говорить, я свою дружину, по їхньому вважається, зустрівши в юношестві, а по-вашому це мені десь було років 40-50. Лет 40-50 это тоже юноши и девушки еще. Ну, тогда, чтобы понять, вот сейчас сколько детям вашим? Порівняти з вашими роками, то це треба помножити десь на 3. Так, старшому 7, а менший 4 роки. А как у вас происходит процесс обучения? Есть какие-то школы там или что-нибудь в этом духе? Він навчаться вдома, вони ними займаються. І також вони, каже, бігають. У нас є старші, вони по вузьким таким направленням їх вивчають. Говорить, діти бігають як до нього додому, з усього їхнього селища. Біжать додому, і він з ними робить певну роботу якусь. Створюють щось чи вирощують щось. Каже, вони всі разом приймають в цьому участь. Отак вони навчаються, отак вони дістають всі знання. А как вы оцениваете систему образования у людей? Говорить, по книжкам важко зрозуміти загальний об'єм процесу всього. Розказано тільки поверхносно. Ну, він говорить, у вас іде 90% отак вивчення по книжці, і тільки 10% практики дають. Із того, що учать теорію. А в них, каже, це навпаки йде. Вони починають практично щось робити, і потім тільки включають цю теорію, і тоді вона дуже хорошо засвоюється одночасно з практикою. А він показує отакі голограмні моделі, вони щось фізично роблять. От каже, як магії можна навчити. Це їм треба показати спочатку фізично, що мають отримати. Потім показують їм голограму, весь структурна схема, як відбувається, як побудова оцього всього. Потім потоки енергії, як ідуть. І як вони повинні запустити оці всі потоки енергії, откуда взяти, через себе пропустити і куди направити. Це все ж в книжці не опишеш на плоскому листку паперу. Каже, магію це практично нереально у вас реалізувати навчання по магії. Как дети себя ищут в своем предназначении?
Ну, що в них найкраще виходить, те вони більше і роблять. Ну, у батьків теж є свої пріоритети і штовхає в певні напрямки розвитку, як підсовуючи їм різні завдання, роби оце друге, третє, потім дивляться, що в нього краще виходить, і тоді дають йому того більше. Ну, це каже так в ідеальному випадку. А так каже, теж ж різні є. Різні бачення. Вчитель бачить одне в дитині, він говорить, батько бачить друге, матір може побачити третє. І дитину направляють в 3 різних напрямки. Многовариантность такая. А в ітогі те, що його, то те він просто засвоює трошки краще, чим інше. А потім, чим хоче, тим і користується. Будь-якими знаннями, будь-яким досвідом. Ну, это хорошая система обучения. Это наиболее эффективная, приемлемая и результативная. Каже, що ми по-вашому десь учимося мінімум років 40. А потім, каже, ще десь років 50 пробуємо робити те, чого навчилися під наглядом різних, каже, сторонніх осіб. Таких, ну, як вчителя, батьки, каже, трошки старші наші ученики. А потім, каже, це по-вашому близько 100 років, це дійсно, що вони самостійно вже роблять без будь-якої допомоги. Ну, благодарю вас за ваши ответы, за ваше гостеприимство, и вас, и жену, и детей. Благодарна вам очень. И за то, что поделились своим опытом, за то, что приняли нас к себе в гости, и за ваши высокие энергии. Вони кажуть, нам приємні і ваші енергії також були. Це внесло новий спектр в нашу територію, ваша присутність. Каже, інформації дуже багато залишиться після вас. Це буде цікавим всім. А в каком смысле останется после нас информация? В каком виде? Вот этот энергетический след или что-то другое? Да, про вашу присутність буде зараз і книжка ту, яку ми завели. Там буде про вас написано. Но еще будут слагаться легенды и песни на протяжении Да, многих. ну, каже, в ментальних полях, каже, вже все прописано. Каже, і це все будуть зчитувати. Ну, я думаю, надо передать приветы каждому жителю, да, от нас. Процветания, развития. Процветание, развитие, эволюции, радости, высоких энергий. Каже, все зеркально і вам бажаю. Ух ты! Замечательный ответ. Будем прощаться. Да, обнимашки со всеми. Мужчины жмут руки, да, девочки обнимаются. Так, каже, до Виходимо. свидання. До свидания. До зустрічі. Добре, каже, зустрінемось в новому парку.